Кова не безпека, літак не ракета. Перекладу, що ж це так? Люсенці абсолютно все одно, які умови, то це машина. Не плюс, бачимо за 21 гаубиця, 20-21 гаубиця. Вона 20-59. 5-1. 7-2. Ось двигуна, і це дуже-дуже класно. Працюємо за британською системою, вчилися в Британії. Ця машина, ну, вона дуже специфічна. Тобто вона... I just cleaned target lock and they grew like mushrooms. Our artillery working very hard.